1, 2, o, da, pișto, se super. Se super. 1, 2, o, ciudă. Не краще, дякую. Це працює. Сорі, я тут чуть яйця не зніс, бо... 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Звісно, отак палець кладеш. Один, два, один, два. Кому ще потрібно? Ні. О, це все. Це точно працює? От так. Мікрофон ближче, якомога ближче до... свого до рота, просто тримай мікрофон. Давайте, може, на біс заспіваємо всі разом, почнемо. Закладувати можна? Хочеш, сідай сюди, тобі буде зручно, бо ти почнеш хлопати руками, я переживаю. Хочеш, сядеш, а я буду тримати мікрофон. Тільки не робай отак, ладно? Окей. Слышишь, Руслан, ти починаєш хлопати, коли нервничаєш? Или вот это начинаешь. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра. Если что, я тебя вот так вот, если возьму, значит, чтобы ты понял, что ты остановись. Вот. А ты просто взагалі ми час не прикажеш. Сядь біля нього. А я тебе трошки розверну. Наташ, покажи йому, як тримати мікрофон. Ну, не треба ж за оце, не треба ж, подивись, от за це, він бере руками. Просто воно шурхотіти буде, я думаю. Ні? Радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Доброго вечора, ми з України. Шановні слухачі, шановні глядачі, ви слухаєте радіо UA Chicago. Ми на хвилі 12.40 AM. Також ви можете нас дивитися у YouTube-просторі, підписавшись на нашу сторінку радіо UA Chicago. Цей вечір сьогодні з вами Дмитро Галан, дякую. Мар'ян Костюк та я, Христина Блисті. Також до нас сьогодні завітали довгоочікувані, цікаві гості, а саме чарівна, Наталка Карпа, українська співачка, ведуча, а також заслужена артистка України. Та Наталка сьогодні на студії не одна, вона приїхала з чудесною компанією, компанією збірною всіх Сполучених Штатів, радіоведуча. Радіоведуча номер один всієї Слобожанщини і, напевно, бувшої України. Це наша чудова Ірина, пані Ірина. І думали, що полковник, але ні, старший лейтенант, пан, як вас звати, пане? Представтеся, будь ласка. Тищенко Руслан. Тищенко Руслан, дуже дякуємо. Раді, що ви з нами сьогодні в етері. Дякую. Добрий вечір. Добрий вечір. Привіт. Привіт, друзі. Нарешті всі привіталися. З нами ще є Мар'ян за кадром, але він не хоче сьогодні бути видним, хоче лише бути таким голосом, який диктує нам, як вести цей запис. Отже, Христина, з чого почнемо? Пропоную розпочати все-таки з привітань нас, наших глядачів, з цим таким святою вечерею, Різдвом. Я б хотіла побажати всім смачної куті, гучної коляди, щасливого Різдва і весь рік добра, миру та тепла. Клас, я приєднуюсь до твоїх привітань. Христина, ти вивчила віршик на всі 5 балів, ти молодчинка. І я також приєднуюсь сьогодні 6 січня, не всі, напевно, наші співвітчизники ще перейшли на 24-25 грудня святкування, є ті, хто йдуть по старому календарю, по юліанському, і це також важливо, тому що Бог один, і яка різниця, коли відзначати його народження. Приєднуємось, будьте щасливі, живіть в добрі і вірте в перемогу, вона обов'язково настане. Особисто в моїй родині завжди святкували два Великодня, два Різдва. Ось тому я вважаю те, що Бог один, і коли народився маленький Ісусик, це такий особливий час, оцей різдвяний час, час, коли, напевно, кожен з нас десь оновлюється, десь набирається якихось нових
думок, позитиву. Це час, коли за столом збирається вся родина, колядує, готує, спілкується. Це такий, мені здається, дуже, дуже важливий час, сімейний час, який треба проводити в колі близьких, рідних і других серцю людей. От, скажу особисто, що мені сьогодні приємно бути тут у вас на радіо. Мені особисто приємно бути тут з концертом, який буде 8 січня. От, а я маю надію, що нам ще багато сьогодні вдасться поспілкуватися, поділитися емоціями і розділити тепло цього Різдва. Я думаю, дуже багато з наших радіослухачів приєднається до нас сьогодні о 6-й годині на святу вечерю, яка відбудеться у нас під церквою Святого Йосифа Обручника на Камберленд, буквально декілька метрів від нашої студії. І це буде щось таке особливе, таке таїнство, яке ми робимо вперше, тому хто має зарезервовані місця, обов'язково до нас приєднуйтесь. А Наталка, маю до вас питання. Ви почали святкувати два Різдва до того, як це ще стало мейнстрімом. Як так? Чому? Ну, в мене дідусь і бабуся. Бабуся греко-католик, а дідо поляк-римо-католик. Тому дідусь завжди святкував 24-го, і він потім вже на українське Різдво жартував, коли у нас вже було 6-го числа пісня вечеря. Дідусь казав до бабусі: а ну йди, неси холодець. Каже, тому що моє Різдво вже пройшло, і я можу їсти на не тільки пісні страви. Ми завжди так жартували, і це така наша сімейна, така весела історія. От. Тому якось так, не знаю, в родині от було двічі ми святкували свята. Мені як дитині було дуже весело, дуже добре, тому що двічі пекли пампухи, варили кутю, приходили колядувати, двічі разів ходили, знаєте, завжди якісь кишенькові гроші збиралися, їх було набагато більше, вдвічі більше. От. Ну і взагалі якось свята в Україні, вони завжди були веселі, добрі, позитивні. От. З дідусем ходила в катедру на Різдво польське, а на українське Різдво з бабусею йшла в церкву. От так дитина росла. Наталка є з Західної України, зі Львова, але от пан Руслан і пані Ірина, вони вже з Східної України. Які у вас обряди, які у вас традиції на Різдво були у вашому дитинстві? Я хочу ще раз привітати всіх, хто нас сьогодні слухає. Хочу додати дійсно, що хотілося б побажати усім, як українцям, так і американцям, мирного неба над головою, щоб сьогодні був той день, коли ми зробимо відлік справжнього миру, як в нашій країні, так і в усьому світі. Хотілося б так в це вірити. А що стосується свята Різдва і цього святвечора, який сьогодні вже наближається, коли зірка засяє на небі, я скажу, що ми насправді діти асфальтні. Ми вирісли у квартирі і багато таких ритуалів не знаємо. Але я пам'ятаю, що одного разу я приїхала до свого дідуся, а він з Житомирської області, це Західна Україна. І як дитина, звичайно, захотіла піти погуляти. А він мені не дозволив. Він сказав, що в святвечір вся родина має залишатися вдома. Він вніс дідух, тобто сіно, поставив його в кутку. У нас завжди були у дідуся ікони звідусіль стояли. Бабуся перехрестилася, і дійсно на столі стояли 12 страв. Вони всі були пісні, і лише наступного дня на Різдво ми вже мали можливість їсти м'ясо, рибу і багато іншого. Але от мені пам'ятається, от чомусь запам'яталося саме це, що не можна було піти з хати. Цей вечір ми мали провести з родиною всі. Я хочу також сказати дещо із свого дитинства. Коли цей святий вечір, як я пригадую, дідусь весь час розпочинається вечеря з того, що дідусь заносить дідух, так як ви розказували. Потім в нас така основна серед 12 страв. На Львівщині в нас є розсіл, і також печуть паляниці. Паляниці розставляли під столом, і ми їх збирали. І це означало, що літом це буде плідне таке врожай, літо на гриби. Чи є в когось такі традиції? Дозвольте, і загалом, чи розсіл? Голос за кадром. Дозвольте вмішатися ведучому, який зник. Я також хочу привітати всіх наших гостей. Дуже тішимося. Я то так просто настільки тішуся, що мене не пустили в кадр. Це, звісно, жарти. Але я хотів запитатися вас, чи вас кудакали або, може, кукурікали під столом? Нас кукурікали. В нас на Рівненщині, якщо взяти, у нас така традиція була, що також наймолодший член сім'ї,
якщо є син, то він, а якщо нема, тоді батько, відповідно, жінкам не дозволяли, мені здається. Можливо, не мав того говорити в Америці, але менше з тим. Діма, обережно, обережно. То, власне, я завжди вносив цей дідух. У нас робили дідух, і ще до дідуха таку невеличку в'язку сіна. Не знаю, що це символізувало, але дідух і це сіно вносили. Було привітання для всіх членів сім'ї зі святом, побажання. І, власне, в кінці, як каже, Мар'янку вкудахкали, хрюкали, що вони там тільки не робили. Це було на початку. А вже в кінці, знаю, також була традиція, під стіл залазили і там також бавилися різними. Ну, іграми. А нас сіно, до речі, клали під скатертинку, тобто бабуся так на стіл ставила, потім накривала скатертинкою, дуже добре чекали першої зірки. Дідусь йшов годувати спочатку худобу. От спочатку їла худоба, та, а потім вже заходив, і ми вже сідали до вечері, молилися і сідали до вечері. У нас ще брали свячену воду і кожну кімнатку в хаті окроплювали. Здається, свічкою малювали хрестики на дверях, щоб злі духи якось не переходили. Так. І якщо була худоба, також окроплювали святою водою. Я, Діма, сьогодні казала тобі, що я дуже люблю кутю. І саме, мені здається, вона на святвечір найсмачніша. Її можна приготувати щодня, правда? Але чомусь ми чекаємо от саме таких страв, коли з грибами страви готуються, якісь смачні. Але кутя то найсмачніша, як я зрозуміла, у кожному регіоні вона особлива. Ще також згадую із свого дитинства. Ми вечері розпочинали з того, що дідусь кожному давав по ложці меду. Також пам'ятаю, що в кінці, коли закінчилась вечеря, хто вже прибирав стіл, потрібно всі ложки і вилку було зібрати докупи, перев'язати цим сіном. І це означає, що, наприклад, якщо корови пасти, це дитяча травма, напевно, всіх. Це означає, що вони будуть вкупі, і оце скотарство буде дуже легким. Як багато цікавих традицій, і в кожного вони особливі. Пане полковнику, скажіть, ви, відповідно, провели багато свого часу життєвого на війні, на фронті. Як там хлопці проводять це таїнство Святої Вечері? Чи є взагалі Свята Вечеря? Можете розказати свій досвід? У 19-му році був у мене такий хлопець. Спасибі, Борис Євгенійович. Борис Євгенійович, спасіба. Спасіба, це було прізвище? Прізвище, так, прізвище. І на святвечір він зробив 12 блюд. Зробив з того, що було. Тому що кашло, консерви, ну всі такі дуже смачні були, і ніхто навіть не розумів, що це таке. Ну так, ми зробили це. Було, і це було, ну, мабуть, раз. А так, нема на це часу. Скільки святих вечер ви провели на війні? Не вдома, не з родиною? З 14-го року, так, у 23-му році перший раз. У 23-му, тобто сьогодні? Якому ви все вже віщили? Ой, 23-й почався. Тобто і за всі ці роки, які безпосередньо ви перебували на війні, то лише один раз, завдячуючи вашому колезі спасибо, у вас була Свята Вечеря. На це немає часу. На це дійсно немає часу, а Свята Вечеря, то що є, ну є, є у тебе там консерви якісь, ну взагалі, а це дуже важливі є другі моменти. Да, так, моменти. Я погоди, знаєш, не поїсти, а зробити свою справу. І я, до речі, ні, сьогодні не теж телефонувала чоловіку, чоловік зараз на фронті безпосередньо, на кордоні, ну, на передовій, скажімо, та. І теж, коли з ним спілкувалася, я кажу, ну що, ви там вечерю готуєте, будете вечеряти? Він каже, ну, давай тобі клаптик покажу на відеозв'язок, вийдеш, подивишся. І я дивлюся, що там просто, ну, хлопці. Він каже, та яка вечеря, я тобі дай покажу свою кращу малишку. Малишка, це, звичайно, була зброя, яка була на поготові. Та. І, ну, в кожного своя вечеря, але він каже, що, ну, дякую, там, наприклад, за, бо є можливість там кілька хвилин подивитися, що в соцмережах, каже, і цей настрій, там дитячі колядки лунають, там десь хтось виставив пампушки, каже, воно все ж таки якось трохи, каже, гріє оце мене. Але, каже, нам зараз на часі зовсім інше.
Мені здається, що сьогодні за допомогою волонтерів багато є можливостей у наших військових мати більш розширену кількість страв, насправді, правда ж? Бо сьогодні, як ніколи, волонтери дуже допомагають і на передову привозять продукти, щоб забезпечити хлопців харчами. Я пам'ятаю просто, ну, я ж дружина Руслана, і можу сказати, що він постійно розповідав цікаві історії, і каже, що бути кухарем на війні – це також особлива така посада, на яку заслуговує не кожен. Тому що ти маєш вміти смачно готувати нічого. Ну, тобто у них обмежена кількість харчів і продуктів, але треба так зробити, щоб всім хотілося їсти. Це незвичайна кухня, яку ми звикли, там, наприклад, якщо ми вчимося в університеті чи десь там і їмо зі звичайної столової, але тебе будуть поважати, якщо ти смачно приготуєш, то у хлопців буде і сила, і наснага, і бажання воювати, продовжувати служити на користь своєї держави. Правда, Руслан? Так, і взагалі, я так думаю, що праця кухаря на фронті – це дуже важка праця. Дуже. Було таке, що хлопцям я, ну, повару, ми всі відмовились від сніданку, щоб повар мог більше відпочити. Довше поспати, так? Так, ну дуже-дуже-дуже важко. Кожному ти не будеш. Не зможеш кожному. Доводити. Так, один каже, я хочу картоплі, а другий каже, каші. Хорошо, зроблю картоплю, то спочатку їж тим кашу. Ну, ні, я поважаю цих. А у вас була смачна якась своя страва на війні? Ну, яку ви постійно замовляли? Мабуть, ні. Ви не перебираєте харчами, да? Що вам приготували, те ви їсте? Якщо є харчі, не перебирайте. Я перепрошую, ну, святвечір сьогодні, але ж і Новий рік, так? Я хочу спитати, у нас є вдома фотографія, на якій ти стоїш у військовій формі, і така ялиночка, ну, я тобі нагадаю, я покажу її, ялиночка прикрашена іграшками новорічними. Що ви їсте на Новий рік? То, що і святвечір. Кожен день, так. Новий рік. Я скажу, що оці всі свята – це ще важкіше, ніж другі дні. Чому? А, тому що всі відпочивають, а вам треба працювати. Так. Ви не маєте права поспати, так, посидіти. Так. Додому дуже, ну, як ми дуже знаємо, тягне. Що Росія саме я в такі дні найбільше атакує. Я не так, що додому тягне, а ти взагалі собі не можеш дозволити поїхати додому. Ти розумієш, що поки свята не пройдуть, включно там до Водохреща, це взагалі дуже-дуже важкі дні. Ой, ми пам'ятаємо, у нас така проблема завжди була, у нас дочка росла. З 14-го року до 21-го, я так думаю, ну, 22-му війна почалася, до 21-го року наша дочка не бачила батька. Вона жодного дня народження не бачила свого батька і жодного Нового року вона не була з ним. І вона постійно замовляла бажання для Санти і писала листи, щоб я почну з того, що з 14-го року наша донька почала молитися. Щовечора вона маленька, їй, ну, скільки їй зараз, 17, 14-го року, то вже 7 років, да, майже. 6 років тому, з 11 років, вона ставала на коліна і читала молитву «Отче наш». Вона читала молитву і пам'ятаю, що прийшли до нас друзі і сказали, ви що, до якоїсь церкви віддали, чи що з дитиною, чому вона часто молиться? І я пояснила, вона молиться за свого батька, щоб він був живий, здоровий, щоб з ним нічого не трапилось. Ну, як і я постійно похвилювалася, знаєте, кожної ночі боялася про те, я боялася чужого зайвого дзвінка, на якого я не очікувала. Оце страшне. І тому я й пригадала ці листи, які писала донечка наша. Ми їй постійно дозволяли вірити в те, що дива бувають, і в те, що Санта існує, і в те, що здійснюється бажання. І от вона щороку писала листа, і окремим пунктом це те, що папа. Ну, ми з Харкова, і вона розмовляє російською мовою.
І вона писала, що я хочу, щоб мій тато повернувся додому скоріше. Їй його не вистачало, як я пам'ятаю їхню зустріч першу з чоловіком. Звичайно, всі плакали, тому що дочка вирісла і батько не побачив тих найголовніших часів, найголовніших моментів, коли дитина зростала. Тато був на війні, захищаючи свою державу, відстоюючи наші українські права. А доня росла поза тим. Одразу після ваших слів, розуміючи, на які жертви йдуть наші військові, захищаючи нас, захищаючи нашу землю, хочеться справді подякувати, що ми маємо можливість святкувати сьогоднішню святу вечерю у родинному колі і теплі. Мені здається, так. І це відео, цей фрагмент, я думаю, потім виріжемо. Його обов'язково мають побачити діти в Америці, які бажають новий iPhone або якесь нове Lego. Наскільки є набагато більш простіші бажання, але не менш важливі. Руслан, тобі величезна подяка, тобто щиро від серця, від себе, від нас всіх, від радіоведучих, за службу, за ті всі роки, які ти не був своїми найріднішими, а віддавав своє здоров'я заради того, щоб ми могли просто сісти вдома за столом повечеряти. Дякую, Дмитро, ну я скажу, це, мабуть, кожному військовому честь захищати українців та українську землю. Так що мені теж трохи повезло. Нам всім повезло, що ми є один в одного. Власне, нам повезло, що ми зараз тут перебуваємо в Штатах. Кожен якоюсь своєю дорогою приїхав сюди. Хтось приїхав за концертами, хтось приїхав на реабілітацію, хтось підтримати свого чоловіка, власне, стати на ноги і знову йти впевнено по своїй життєвій стежині. Я вибачаюсь, на ногу. На ноги? Тебе. На ногу. Ні, одна залізна, одна звичайна. Це вже ну, нюанси, чого? Будуть ноги. Дві ноги, дві. Власне, якщо можете розказати, Наталка, про себе, які в тебе плани зараз на цей приїзд до Сполучених Штатів? Ти була, мала концерт на Новий рік, мала величезний такий корпоратив, можна сказати. Так, ми нещодавно повернулися з Філадельфії. А власне новорічну ніч ми от разом з Русланом, з Іриною зустрічали саме. Ну, зустрічали це, можливо, так голосно сказати, тому що насправді це не було святкування, це була така тепла зустріч. Було багато українців, українська діаспора, яка прийшла підтримати героїв, тому що ну, це справжні герої, це наші захисники. Мені випала честь покалядувати, поспівати в такому, знаєш, такому, ну, з такою доброю атмосферою там відбувся цей Новий рік. От, у Чикаго я привезла свої колядки, в мене є альбом колядок, і я буду колядувати. І взагалі, ти знаєш, я вважаю, що українська діаспора Америки, вона фантастична. Це справді фантастичні українці, тому що є, знаєш, є от фронт, а є тил. І ну, як я десь маю таке розуміння, для того, щоб фронт був дійсно забезпечений і теж гарно працював, тил має не розслаблятися і на рівні теж працювати. І мені здається, оцей тил, один з таких добрих таких підґрунтів, такої опори, це є українська діаспора. Тому що я стала свідком і на власні очі бачила, які валізи відлітають з Америки в Україну, як збираються медикаменти, як збиралася військова амуніція. Та навіть я перший раз, коли сюди приїхала, я прилетіла з однією валізою, а летіла, навіть не буду казати, з кількома, знаєш. І кожен до мене хтось приходив, я цього не знала, і кожен просто ти можеш взяти там оце, передати в ту частину, а це візьми, в ту передай. І я насправді так, ну, збирала все, тому що я розуміла, що кожен момент має важливість і має свою цінність. Знаєш, мій тил, мій фронт – це є творчість, це є культура, це моя зброя, це є пісня. Чесно зізнаюся, як творча людина перших, ну, я взагалі вважаю, що війна почалася в 2014 році, а в 2022 це просто вже такий масштаб набувся, така справжня повномасштабне вторгнення відбулося. І з 14-го року якось в моєму репертуарі майже там нон-стопом з'являлися пісні, які були десь
із таким меседжем, щоб ми розуміли, що у нас триває війна, у нас іде війна, і що ми маємо бути, гуртуватися і робити все, щоб пошвидше побороти це зло, таке всесвітнє тотальне зло. От, але коли відбувся повномасштабне вторгнення, 6 місяців, я напевно півроку я просто не могла видавити себе жодної ноти, написати жодної пісні. Десь була така просто страшна внутрішня творча пауза, тому що ну, ти не думав, що може таке бути. В жодному випадку. Ти розумів, що батько твоєї дитини на фронті, дитина росте, і в 3 рочки вона вже таки розуміє, коли запитують Златуся, а де тато? Ще 3 не було, це навіть там 2.5, а вона така розвертається. Вона тільки навчилась говорити, мама, тато, бабуся, а вона така мені от дивиться і каже, де? На війні, тато? От ти розумієш? І це справді дуже складно і дуже важко це зрозуміти і з тим жити. От, але, Боже, українці – це фантастичні люди. Це люди, які в черговий раз довели, що генетика нашого ДНК, вона надзвичайна. Є такий резерв, про який ми навіть інколи й не здогадувалися. Та? Багато чого змінилося з 24 лютого. Та? Ми почали цінувати самі прості банальні речі, та? Які, ну, здавалося, ну, за порядку речей вони мали би бути, та? Але оце це таке оновлення, оце new loading, та? Він дав багато нам чого зрозуміти. Він нас гуртував, він зробив нас сильнішими. Мені здається, що в таких непростих моментах, як би це болісно не говорилось, але продовжує гуртуватися українська нація. У мене таке запитання. На початку повномасштабного вторгнення всі ми пам'ятаємо, що медійні люди старалися, намагалися якось донести до росіян, що саме Росія розробила вторгнення на територію нашої України, щоб якось показати їм, якою брехнею вони живуть. Чи старалися ви і чи вдалося вам хоча б на одному прикладі це довести комусь? Ну, дивіться, направду я скажу, що в перші дні дуже гарно спрацювали наше Міністерство культури, спрацювали наші музичні канали, тому що, власне, головний менеджмент, він почав конектити з усіма артистами, медійними людьми, і кожного дня в мене зранку приходила смс-ка, де був, ну, скажімо, такий тезе невеличкий, такий напрямок, тобто, що ми сьогодні знімаємо і що ми маємо приблизно, який меседж маємо нести. Тобто, один день ми, там, скажімо, у нас ми дякували Збройним силам України, ну, це щодня ми робили. Другий день ми десь підтримували людей, щоб не нападали духом, тому що багато було різних, ну, це психологія інколи просто не витримувала. Там, інші моменти, хтось десь там викладав свої треки, свої пісні. Тобто, кожного дня ми мали певні моменти, та щось відзнімати. Тобто, і це дуже-дуже правильно, тому що на медійних людей дивляться. Щодо, власне, переконати там ту сторону, ну, ви знаєте, мені здається, це з розряду якоїсь, ну, не переконалася, що це неможливо. Перед головою обстінку. Вийну, це там така йде пропаганда, така промивка мозгів, що там просто це нереально. Я вибачаюся, яких мозгів? Дякую, ви вірно все підмітили, Тан. У них, мабуть, і нітки немає, тому що уші держать. Їх приклеїли до голови. Це правда, так. О, да. Зважаючи на те, як вони себе сьогодні поводять, то можна повірити в те, що дійсно у них немає навіть нитки тримати вуха. А власне, нам потрібно працювати над собою. Я думаю, те, що в них відбувається, це нехай буде в них просто працювати над своїм народом, над наступним поколінням, яке ми вирощуємо, що вони не мали жодного сумніву, хто вони є, які вони їх. Діма, на жаль, це дуже довго вже триває. І мені здається, що вони заглиблюються все більше і більше. З 14-го року я знаю серед моїх знайомих, моїх вчителів, які мене навчали, і вони восхваляли завжди Росію, казали, що вони дуже гарно там живуть. Ну, давайте погодимося. Ну, живе, ну, нехай Москва живе. Санкт-Петербург живе. Було колись, хай живе. Ну, на одній руці можна порахувати, скільки у нас може жити краще, а всі інші. Я не хочу навіть називати ці міста, мені сьогодні це неприємно говорити. Але я скажу, що вони не
дуже добре живуть, насправді. Але нас запевняли, що вони краще, ніж ми, і ми маємо і заслуговуємо на те, щоб ми жили, як вони. Не хочемо ми жити. І я дуже рада, що мій чоловік військовий, і він, як і багато інших хлопців, доводять те. І не можна так казати, але скажу, що завдяки війні сьогодні ми з вами розібралися, хто є хто. Who is who? До речі, я не знаю, чи ви замітили, що справді наскільки століть була війна оскільки боролася Україна, але це все було не відкрито. Можливо, ми таки стали, нашому поколінню пощастило, тому що це відкритий обличчя ворога. Я добре пам'ятаю, що моя бабуся, коли їй було там 20 з копійками молода дівчина, вона пішла на Різдво. На саме Різдво вона зайшла в церкву, вийшла з церкви з подругами і почала колядувати на весь голос. Під'їхала машина, її запакували. І молоду дівчину 15 днів в карцері, в холодній воді били. І вона там сиділа за те, що вона просто вийшла і заколядувала. А я хочу додати, що ми дізналися не лише, хто такі росіяни, хто є українці, але ми дізналися, ми українці, хто такі американці. Що саме американці для нас – друзі, а росіяни для нас – вороги. А українці – сильна нація. І ми переконуємося щодня в цьому. Я хочу ще сказати, що і весь світ побачив, хто такі українці, хто така Україна. Зараз, як ми неодноразово говоримо, що все-таки Україна є таким щитом захисту для країн НАТО. Христя, ми коли відпочивали з чоловіком, і одного разу нас питають, а ви звідки приїхали? З Росії? Ми ні, з України. А де це? І я рада, що сьогодні всі знають, що є така держава, невеличка, але могутня держава Україна, і всі знають, де вона знаходиться, і кожен хоче допомогти. Ми в цьому переконуємось, перебуваючи тут, в Америці, ми дуже відчуваємо, правда, Руслан? Так. Ми відчуваємо справжню підтримку американців. Ну, це правда. Нам тут підійшли два хлопця, ну, ми з Сашком спілкувалися, і такі підходять, говорять, питають, ви Раша? Ми в голос дивимо, Параша, ми Україна. Україна, все, ну, все. Я взагалі, пора ставити точку взагалі отношення з Росією. Ну, тоді треба почати говорити українською. Та я намагаюсь. Маленьке доповнення від невідомого ведучого. Я би хотів сказати просто якісь страшні кричущі факти. 333 чи 38 років українська церква була в неволі під московським патріархатом. Так. Завтра офіційно, нарешті, певні частини Києво-Печерської лаври митрополит Епіфаній буде відправляти літургію. Ну, тобто, уявіть, на своїй землі, ну, ми не є господарями. То це просто маленьке доповнення, і я погоджуюся з паном генералом чи підполковником. Я вже загубився. Мені подобається. Це підвищення до підвищення. А зірки ми тобі домалюємо. На лобі. Коли як не зараз. Коли як не зараз дійсно гуртуватися і робити свою велику справу. І я ще хотів би сказати, можливо, це трохи негарно звучить, але нарешті ми дочекалися цієї війни в тому плані, що, як ти кажеш, Наталка, що от є чітко визнаний ворог, всі це бачать, весь світ це бачить, і нам насправді випало за честь завершити справу наших всіх попередніх поколінь, ще з часів козацтва, потім Гетьманщина, потім це все йшло століттями, всі тортури, Валуївські циркуляри, Емські укази, все, що згадували про церкву, все абсолютно. Зараз ми можемо не то, щоб помститися, просто все розставити на свої місця і стати господарями, як сказав Мар'ян, на своїй землі. Тому це величезна честь, величезна відповідальність. І я більше ніж впевнений, що про нас, про українців, будуть ходити легенди, як про колись про 300 спартанців, які відстояли. Але в них було трагічніше завершення. У нас воно буде точно успішним, ми в цьому не сумніваємось. І я думаю, 23-й рік буде переможним, однозначно. А я хочу побажати всім нашим слухачам, щоб сьогоднішня молитва за країну, за мир була найсильнішою. Я думаю, що сьогодні відкриваються небеса. І всі бажання, які кожен хоче замовити собі, вони здійснюються. То нехай одне з бажань про мир буде, і воно здійсниться. Тому що ми, які перебуваємо на окупованій території, ми дуже втомилися.
Ми дуже втомилися і ми дуже шкодуємо про те, що відбувається. Да, ми можемо говорити сьогодні про те, що ми дуже сильна нація. Але жінки і діти, вони страждають не менше, ніж військові. Військові сильні, сильні духом, сильні тілом. Але через що страждають наші діти, наші жінки, наші люди похилого віку, наші батьки? І за них образливо просто. І я хочу вірити в те, що молитва, яку завтра вранці на Різдво кожен промовить собі, вона дійде до Бога. Бог почує. Я не знаю, нехай трапиться диво. Нехай здійсниться диво, щоб не стало сил у Росії продовжувати цю війну. Не знаю, з яких причин, але щоб все завершилося нарешті. Дуже хочу вірити в це, правда? Зараз у нас всіх одне бажання, тому я думаю, ми точно будемо почуті. Пане полковнику, чи маєте ви побажання для наших радіослухачів? Так. Бажаю міцного здоров'я. Мирного неба над головою. Вибачаюсь. Я не... І перемоги. Перемога вона буде однозначна. І ну, дуже хочу, щоб Кремль згорів. Ну, дуже хочу. Наступний раз ми зустрічаємось всі біля Кремля. Завтра? В травні. А в завтра? Завтра. Будемо колядувати. Завтра, це як пісня, цей сон. Шашлик жарить. Або, сон, як каже, або як каже Буданов, it's coming soon. It's coming soon. А нашим хлопцям хочеться побажати наснаги, силу духу, силу в здоровому тілі. Бо правду кажуть, що там гинуть найгірші, а у нас гинуть найкращі. Тому ці жертви, вони не заради чого, на жаль. І хлопці, якщо ви нас почуєте, тримайтеся, ми вас віримо, ми вас дуже любимо. І нехай цих жертв буде якомога менше з нашого боку. А можна я просто от вчора почитала одну дуже красиву поезію, от я коли зайшла, у нас виявився спільний товариш Богдан Фесик, і я хочу зачитати його рядки, бо вони того варті. Обов'язково. Пам'ятай важливі речі, залишись у тишині. Не забудь у щедрий вечір тих, хто зараз на війні. Тих, хто мерзне у окопах, у наметах важко спить. Хто піднявся ненароком і поранений лежить. Тих, у кого в грудях куля, в кого вже спинився час. Тих, хто став за нас під дуло, тих, хто нині вмер за нас. Головне в житті – не речі. І наповнення куті. Пам'ятай у щедрий вечір тих, хто спокій дав тобі. Слава Україні, слава Героям! Героям слава, дорогі друзі, на цій кричущій від серця ноті ми закінчуємо наш етер, наше інтерв'ю. І хотів би лише нагадати, що сьогодні на 6-ту годину вечора під церкви на Камберленд ми зможемо зробити спільну молитву за мир і перемогу в Україні. А всі, хто хоче поспілкуватися ближче з пані Наталією Карповою, почути її творчість, її виконання, приходьте в неділю на концерт, який також відбудеться під церквою на Камберленд в першій годині 30 хвилин. Але приходьте в першій, тому що ви ще зможете зробити знимку, просто побачити все, як відбувається процес підготовки. Ми на вас чекаємо. Кошти всі будуть направлені на реабілітацію наших хлопців, наших полковників і не тільки. Власне, доєднуйтесь. Разом ми сила і діаспора. Це також є Україна. Дякую, Дмитро. Дякую за запрошення. Дякуємо вам, героям слава. Дійсно, з нами була пані Наталка Карпа, пані Ірина, пан генерал Руслан, Дмитро Галан, Христина Блисів. Ми рухаємося далі і почуємося дуже і дуже скоро. Гей, друзі, привіт! Вас вітає радіо Чикаго на хвилі 12.40 АМ, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої подобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютубу, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами, ми вас дуже любимо і до скорих!